всім, хто хоче бути здоровим і повним сил. Сьогодні ми вам розкажемо і покажемо, як же правильно накачувати м'язи пресу. Бо багато хто може робити помилки. І допоможе нам у цьому фітнес-тренерка Дар'я Сеник. Даша, я рада тебе сьогодні бачити. Я знаю, що ти знаєш, що робити з собою, своїми м'язами. І знаєш, як же правильно сформувати підтягнуті гнучкі м'язи, так? То так. Що будемо робити сьогодні і чому ж люди роблять помилки у цій справі? Давайте я вам краще це покажу. Менше балачок, більше діла. Добре. Прошу на коврик. Лягаємо, так? Лягаємо, так. Декілька порад. Дуже багато жінок після пологів відразу хочуть качати м'язи пресу. Але цього робити не можна. Якщо штучні пологи, тобто кесарів ростин, приблизно з дозволу лікаря потрібно м'язи пресу качати 6-7 місяців після пологів. Якщо це не штучні пологи, тобто... Ну, сама жінка народила. Сама жінка народила, вірно. Це приблизно 5 місяців має пройти. Добре? Щоб в нас не було проблем з м'язами, тобто діастазу. Спитайте свого лікаря. А зараз ми починаємо. У кожної людини є якісь проблеми зі здоров'ям. Почнемо з поясниці. Чому я це кажу? Тому що під час вправ на прес потрібно це знати. Ми згинаємо ноги та лягаємо, щоб м'язи поясниці в нас не були прогнуті. Добре? Спина потрібна в нас так, трошки догори, так? Трохи догори. І ні в якому разі ми не робимо черв'ячка, як кажуть. Черв'ячок – це прогиб у поясниці. Руки до вух та дивимось до стелі. І робимо незначний поштовх вверх. Тобто доверху і вниз. Десь 15 разів. Добре, я дивлюся. 3. Вдох та видох. 4. 5. Не потрібно роботи. Дивись, Юль, дивись. Ага. Не потрібно головою кивати. Лише м'язи пресу. І донизу. 5, 6, 7. Ще. 3, 4, 5. Добре. Це така базова вправа в нас. Інше. У нас буває проблеми з шийним відділом. Болить шия. До речі, дуже часто. Це ж у людей, які сидять на роботі кожного дня. Завжди такі проблеми. У фітнесі це називають, вибачте, люди з інвалідністю, офісний полуінвалід. Ось що. Це дуже велика проблема, тому що в нас стіл високий, а стілець ще вищий. І ми сидимо ось такому позізю. Так. На жаль, це багато людей, зв'язаних з масажами та манікюр. От такі люди, що потрібно весь день сидіти, ось там не лише. Ти знаєш, зараз дуже багато школярів, студентів, там можна перелік зробити величезний, бо офісні працівники, вони кожного дня сидять на роботі по 8 годин, мінімум. Є проблема. Так, що нам з нею робити? Дивимось, я кажу зараз, як качати м'язи пресу при такій проблемі. Добре? Дивіться, ноги доверху, руки назад. І дивіться на мене, я роблю таку вправу. Руки та ноги згинаю, голова лежить. Та випрямляю ноги вперед. 10 разів, добре. Раз, поясниця має бути прижата до полу. 3. Ну вже черв'ячок 4. Повинен лягти, так? Так, черв'ячок ні в якому разі не потрібно відривати. 5, 6. 7, я трохи підправлю. Так, 8, 9, дивимося, 10. Добре, принцип ясний? Так, зрозуміло. Була така вправа, як прес-берізка. Що ми робимо? Руки вдоль тулуба, ноги внизу лежать. Декілька варіацій. Дивіться, яка проблема. Коли ми робимо прес-берізку, підтягуємо ногу до себе і випрямляємо догори. Та залишаємо. Коли може болити м'язи спини? Коли ми робимо вверх та залишаємо, бачите, черв'ячок відірвався відразу. Що для цього треба зробити? Ноги згорнути, прес напрягти та спина у нас прижата. Угу. Що ми робимо? Зігнутими ногами. Підіймаємо
і залишаємо ноги внизу, зігнуті. Треба м'язи пресу робити повільніше, як ми можемо повільніше. Поїхали, 10 разів. І раз. Не потрібно руками допомагати. Руки вдоль. Два. Потрібно трохи повільніше. Три. Повільніше, повільніше, повільніше. Особливо потрібно повільно робити, коли ми залишаємо ноги вниз. Хорошо. П'ять. І спішим. Сім. Вісім. Трохи повільніше ми залишаємо ноги внизу. Дев'ять. Ще разочок. Десять. Добре. Класна вправа. Ти знаєш, так відчувається отут. Це правильно тоді, вірно, так? Вірно, вірно. Ага. У нас це все єдине м'язе. Що ми наступне робимо? Щоб і спина в нас працювала, не працювала, тобто і шия була в безпеці. Руки вдоль, вдовж тулуба, ноги зігнути та одну ногу покласти зверху. Так, є. Є. Дивимося, що ми робимо. Потроху доверху та вниз. Не потрібно так високо. Добре. Раз. Коригую. Стоп. Дивимось. Носок. На себе, так? На себе, так. Зігнути ногу. Добре. Та повільно вниз. Два. Угу. Черв'ячок не відходить від полу. А отак? Так. Чотири. А здається, що ніби нічого такого не робиться. А потрібно цю вправу робити дуже повільно. Як наверх, так і вниз. А, як ось наверх, що. Так і вниз. Спина повинна відчуватися, так? Ні. Ні? М'язи пресу. Пресу. Трохи вище. Подивись на мене, Юль, будь ласка. Якщо ти робиш щось так, а мені потрібно трохи до себе. А, і треба донизу. Піднімати. Ще п'ять разів. Я зрозуміла, так. Трохи повільніше донизу, будь ласка. Ага. Три. Чотири. Ще. Добре, змінити потрібно ноги, але дивимось, щоб нога в нас не виходила сюди. Добре? Отак. Поїхали. Ага. І 10 разочків на іншу ногу. Угу. Поїхали. А дивись, як я повільно роблю. А ти так можеш? Ой, не знаю. Ага. Не знаю, буду пробувати. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Ще. Оп. Ой, слухай, болить уже все. Справді, така вправа складна. Добре, я вважаю, що цього буде вдосталь, щоб зрозуміти, кому яка вправа підходить. А, ти знаєш, дуже добре було б, якби зробили люди, от всі, хто нас дивиться, якби зробили всі отакі вправи. Гірше ж не буде, так? Якщо я сказала, які є протипоказання, будь ласка, знайте, який прес можливо вам робити. Добре? Тому що декому буде проблема зайвий тиск, тобто дуже високо тиск можливо піднятися. Добре? Угу. Будь ласка, знайте свій організм. Любіть своє тіло. Будь ласка, не робіть ці вправи щоденно, бо кожна м'яза має відпочивати 72 години. Бо вона буде дуже винослива, але не рельєфна, як ви хочете. Так, все, ніби все зрозуміло. Даша, я тобі дякую. Насправді, такий серйозний комплекс сьогодні пропрацювали. Відчуваються ось тут усі м'язи. Я не знаю, як у вас, у тих людей, які робили за нами. Я сподіваюся, що ви повторювали за нами. То ось ці м'язи ви будете відчувати. І ще 72 години, а потім відпочиваємо і зустрінемося знову разом з фітнесом на відкритому. Тож, па-па, до наступних зустрічей. До побачення.